А зараз у нашій студії представник українського андеграунду, продюсер гурту «Фамілія Перкалаба» Олег Гнатів Мох. Говорити ми будемо про політику, звісно, у мистецьких категоріях і перспективи розвитку української культури. Вітаю, Олеже, в студії «Еспресо ТІВІ». 2 роки тому Україна вийшла на шлях ніби правдивих сутностей, правдивих енергій, так і пішла в певному напрямку. Але все одно якесь відчуття так, що не йдемо або тупцюємо, або буксуємо, або, не знаю, розмінюємось на якісь дрібниці. Я не вважаю, що ми не йдемо, що ми буксуємо і тупцюємо. Я думаю, що це вся реакція побудована у людей, насправді, на тому дитячому, коли впав на підлогу, б'є ногами, хочу і вже. Це пройшло тільки 2 роки. Якщо поміряти, що було 2 роки тому, чи 3 роки, і що є зараз, то можна побачити цей рух. Я думаю, що це просто, ну, оскільки велика маса і велика інерція, то насправді в мене немає претензій до темпу, як в нас все міняється. Але є відчуття ж так, що Україна є міцнішою за Росію? Є відчуття, що Україна міцнішою за Росію не тому, що Україна міцна, а тому, що Росія вже п***ць. От і все. Тому що вся сила була Путіна, якому, ну, скажімо, тож каще в яйці, чи що. Вся, от, в яйці, вся Путіна, вся сила була Путіна в умовних його, типу, міцних яйцях. А виявилося, що ні, слабак, і все. Він вже потік, і або як він не пишеться, то ж всі вже зрозуміли, що він вже зараз, ну, відбуває. Він попалився, ну, починаючи, от, як на мене, явно перше, що може було до того раніше, я це не дуже слідкую, але перше, це коли не було відповіді Турції, а там було діло, скажімо, одного дня, що не мали би зреагувати. Вони почали щось там жалітися, то все. Му-му-му, мандарини забороняємо. Все, і це вже стало ясно, що це ясно. І я думаю, що ці москаля просто, їх треба найбільше жаліти, бо вони зараз, коли прийдуть до пам'яті, вони лишаться тако, де ми, що ми, що з нами. І ніхто з ними дивитися не буде, хай самі собі вирулюють. Ну, але от свого часу, там, наприкінці 80-х, було відчуття, так, що Радянський Союз вже мертвий. Так він доживав останні свої пару літ. Так, і вмер остаточно, формально, у 91-му році. От є відчуття так, що Росія, Російська імперія, скажімо так, в теперішньому своєму путінському форматі, також не дуже життєва. Ну, я зараз більше відчуваю відчуттів, що Російська імперія вже все, що це вмерло, і це все не буде чим про Радянський Союз. Тоді я не відчував смерті Совка, я тоді навіть і не задумався на смерті Совка, ну, коли вже 90-ті почали, скажімо, коли по Франківську вже почали ходити от рух, це все, ну, це, звичайно, було, ну, прикол, о, що свіже, нове, тобто, та, все це. Але, я думаю, зараз це друга історія. Це, тоді це була історія все-таки якась вузька і персональна, пов'язана з Україною, а зараз це ціла світова історія. Зараз, як на мене, я вже казав, мені здається, минулий раз, коли ми з тобою говорили, що мені це нагадує біблійні часи реально. Тобто, і що все йде до великого, от, до великих змін і до великих чудес. Чудеса були такі, які ти собі не міг уявити, що Бог проявляється, вже починає проявлятися і не шифруватися. Є таке відчуття. Ну, зазвичай оті от так звані добрі чудеса, так, їм передують, скажімо, чудеса не дуже добрі. Так? Якщо брати навіть от ті от біблійні часи, тобто перед приходом Месії на всіх чекає, там, не знаю, сарана, мор, голод і великий вогонь, ну, умовно кажучи. Ну, ми зараз сарани, голоду і великого вогню маємо навколо себе постійно. Ми живемо зараз у просторі, ми ж в сарані, в голоді, в великому вогні, умовно кажучи. Тобто ми вже в цьому періоді. І ми в цьому періоді дуже активному, і тому ми зараз переживаємо цей вже період переходу, так я собі його так називаю. Тобто я не хочу зараз нічого містифікувати, ніяких порожників говорити, я маю на увазі про відчуття. Відчуття конкретно одне. Що попереду дуже яскраве, дуже сильне майбутнє. І дуже неочікуване. Дуже. Просто, ну, настільки ми не очікуємо, що попереду є. Ми настільки ми не можемо прогнозувати. І навіть ми не можемо продумати цих ліній, які будуть. Є таке відчуття, що це от в цьому полягає це чудо. Ну, а крім того, що голос, сарана і вогонь, можемо назвати, що це просто чудо, яке не вийшло. Це брак і чудо. Тому що чудо полюбе прояв Бога позитивний, мені здається. В цьому суть назви чуда. Як має бути церква? Ти не заходиш, а там курва на стіні висить, значить, хрестини 100 гривень, там, смерть 150 і так далі. Не має бути так церкви. Має бути церкви, прийшов, дав гроші, піп поцілував руку, сказав дякую. Не дав, піп поцілував руку, сказав друге дякую. У нас щось якось навпаки.
От я пам'ятаю, я був коли в цьому. Ми їздили в Ізраїль з Перкалабу, ми поїхали, були в Єрусалим. І що вразило, що от гроб, храм гроба Господнього, де от купа там вже зібрано частини церков, які мають, значить, в цьому храмі кожен свій кавалочок, своя церква. Да? По-перше, нема з цим ніяких проблем. По-друге, нема проблем з фотографуванням, з камерами. Будь-те хоч залазь, от будь-куди. Де хоч фотографуй, ніхто тобі нічого не скаже. А вище на Масличній горі, на Великій горі, знаходиться російська церква їхня там, допустимо, Гундяєвська, шикарніша церква. От. І заходиш в церкву, а там зразу прескурантик. Все, причому що за євро і за долари. Там сфотографувати, там, отримати якусь просвірку. Все чотненько так порахунок. Ну, відповідно, в 20-х роках, так, ми пам'ятаємо, які були спроби, я не знаю, не тільки відродження, так, ну, але й свідомої побудови української культури. Зараз таке відчуття, що цього трошки бракує. Так, ми якось так мотиляємося між або поющими трусами і поющими цицьками, або між якимось таким, ну, не знаю, там, етнороком, так, а посередині оцей от масив заслужених народних українських кобзонів а-ля Поплавський. Та з цим теж проблеми нема, насправді, я думаю, тому що музики хорошої в Україні вже досить багато. Досить багато вже актуальної музики, яка абсолютно актуально звучить в Європі по всьому світу. Ну, наприклад, навіть от Даха Браха, яка стають зараз реально International Stars, та його Альбарделло. Насправді, і вже появляються, скажімо, музиканти от такого плану, які могли би, допустимо, стартанути в світі. Але тут, ну дивись, недавно я десь проскочила інформація, що дали заслужену артистку, і дівчинка з Чернівців, попсова співачка, причому такого от нафталінного плану, вона молода, але співає оці всі в тій же ніші, де Бобул і всі решта. Да? Тобто от є таке от ціла ніша, да? Яка не переможна ніколи і так далі. Тобто сам факт, 2015 рік, знову дають якогось заслуженого артиста. За що? Непонятно. І це дає чувак, підписує, який міністр культури, який від мене 10 років молодший, мій, як мінімум, розумієш? Тобто, який вже починав виростати на цих спістос. І він стоїть з такою от комсомольською заточкою, розумієш, бий молотком голову, нічого не поможе. Ну, та, а чи зобов'язана держава підтримувати? От дивися, в Німеччині, зараз в зв'язку з кризою це обламалося, а раніше кожна, значить, чи мерія, чи якась там міська влада мала якийсь резерв, допустимо, яка давала на клуби, щоб вони якусь частину музикантам, допустимо, оплачували вже гарантію за концерти. І це тоді дуже цей. Зараз прийшла криза, вони це відмінили по закону якомусь, і зараз все стало набагато тяжко. І то для того, щоб групу, умовно кажучи, українських музикантів, які є хороші, щоб вони стартували по світу, їх треба звозити на ярмарки так звані, на шоу-кейси. Кожного року проводяться великі шоу-кейси, різні, куди збираються продюсери з усього світу, і туди тобі заплатити треба буде внесок, просто виступити там, і те, хтось може замітити, під час потім, тут як у всьому бізнесі, домовляться за тури і так далі. Чомусь мало хто цим займається. Зараз я пропоную переглянути невеличкий кліп гурту Перкалаба. Сидить зайчик-чебиряйчик, він рацію має, тайношками-тайношками собі чебиряє. Україні, Україні, сонячних зайчиків, Україні, Україні, чебиряйчиків! Ти добра родина, ми тебе хатими, такі веселі ми, такі багаті. Ти добра родина, ми тебе хатими, такі веселі ми, такі багаті. Ти добра родина, ми тебе хатими, такі веселі ми, такі багаті. Чиїм коштом це все робиться? Це все відеоряди і так далі? Тобто вашим, так? У нас? Ну, ми ж зараз от зробили ребрендинг, і ми зараз називаємося «Фамілія Перкалаба». От в цьому вся суть. Все робиться друзями. Ні, ми не просимо нікого, ні разу. То ні, нікому нічого не висіти. Це тільки по дружбі. Ми кожному пам'ятаємо, що хто нам ніколи не поміг, і ми завжди, де буде можливість, де ми зможемо, ми відповімо добром. Тобто ми всіх пам'ятаємо. Але це все робиться по дружбі, тобто відеоролики, що нам знімають, кліпи друзі знімають. Якщо все-таки існує це Міністерство культури, хай воно цим зайнялося, щоб зробити
розвиток сітки клубів якимось чином з якимось донацією від держави, там, скажімо, 10% або зняти ті ж податки з клубів. Щоб розвивався сильно клубний рух, щоб музиканти мали можливість чим більше концертувати, чим більше. Концертуючи, вони набивають руку, вони стають, вони ростуть і так далі, що тоді б це зажило і ожило. Про роялті, про це всю решту, це треба забути ще мінімум 10 років. Це тому, що це економічні категорії, які треба загальну економіку уговтати, щоб вона була людською. І тому вже на фоні вже можна говорити про ці роялті і так далі. А от яка би ідеологія найбільше би зараз придавалася Україні? Так, тобто є купа якихось накинутих, не знаю, гасел, радикального фуфла і так далі. А бракує якогось такого, не знаю, то, що називав Сковорода, сродна праця. Якби всі українці зрозуміли, в що ми встряли, і наскільки нам повезло, то ми б всі дуже перли далі з великою радістю в очах і драйвом таким, і мотивованістю. Якби всі зрозуміли, в що ми встряли і як нам повезло, яка велика честь дана нам, насправді. І це треба розуміти, за що. І заради чого? І куди? За що і заради чого? Куди – це вже понятно. От заради чого воно зразу і показує куди. А от за що? Треба зрозуміти, що за що. А за щось? За дурно нічого не дається. А дали за те, що було на Майдані. А це все-таки був прояв масової свідомості. Масової свідомості. Однозначно. Тобто це цим керувалося, як же ці називаються, Грегори, да? От. Я думаю, що там така була на Майдані от війна Грегорів, і наша Грегор, типу, всім показав, як це, а ми його. Ми як сущності, ми його складаємо, з нас він складається. От. То треба собі зрозуміти, що я є частина такого крутого Грегора, який вчора на чемпіонаті світу став чемпіоном світу. Знову ж таки, я кажу, що ми перейшли той поріг, що навіть ми, дебіли, не усвідомлюючись цього і нариваючись на розплату, тому що ми, то, що можемо, да, допустимо, да. То вони все-таки з нами ще бавляться, терплять, бо ми, як малі діти, дурні не розуміємо. Ми не злий народ. Це наша перевага? Це наша однозначна перевага. Це просто наш, знову ж таки, дякувати Богу, що ми маємо цю рису. Руски не мають цієї риси. Бо ми не злий народ. Ми запеклий народ. Ми такі, що це, але ми не злий народ. Ми скупі, але ми добрі. Дякую. Дякую. Ну, а на сьогодні в мене все, але не перемикайтесь, мої колеги підготували не менш цікаві програми. До побачення.